Не підбираючи слів, жителі Дніпра, які вижили після атаки Російської Федерації, показали її наслідки і теж звернулися до росіян. Не раділи і не бажали смерті, але запитали і показали. Одна з мешканок Дніпра показала жахливі наслідки нового масованого удару Російської Федерації по цивільній інфраструктурі. Одразу кількох великих містах викликали очікувано гостру реакцію українців, очевидно. І от мешканка Дніпра показала відео з наслідками атаки в одному з районів міста і висловилася про те, що вона думає про Російську Федерацію і її громадян. За словами цієї жінки, ракета влучила у будівлю просто біля її будинку, від якої внаслідок прильоту залишилися самі руїни. Ось що зробили сьогодні нам. Добрий ранок, смердючі. Дивіться, нема, все, прямо біля нашого будинку. Як ми живі залишилися, прокоментувала українка черговий воєнний злочин росіян. І права вона, і хай теж тут пікає Ютуб, який такий чутливий до правди та реальності, але ось така вона, ця правда, тому що, на превеликий жаль, як відомо, як повідомляв Сергій Лисак, очільник Дніпропетровської обласної військової адміністрації. Зараз попрошу редакторів, можливо, зможемо вивести і послухати, що він говорить, що маємо станом на 10:30 мали ще одного загиблого на Дніпропетровщині, тож зараз вже 5 жертв, збільшилася кількість і постраждалих, їх понад 20, пошуково-рятувальна операція триває, під завалами ще можуть бути люди, допомагають всі, екстрені служби, волонтери, містяни. Скажіть, будь ласка, підкажіть, чи можемо послухати, що говорять. А я, подивіться, будь ласка, групу, там є синхрон. От, якщо можемо, то можемо послухати його, будь ласка, за кілька хвилин і подивитися. Нагадаю, що ось така масована атака була, росіяни випускали все по нас, що могли. Прокоментував це і Юрій Ігнат, речник командування повітряних сил Збройних сил України. Давайте почуємо, що він говорить. Ворог завдав масованого удару. Сьогодні це можна назвати дійсно масований ракетний удар різними засобами повітряного нападу. Фактично летіло усе, мабуть, калібрів не було, а таки кинжали ми бачили, і балістику С-300, і крилаті ракети. Далі бачимо застосування шахедів. Теж летіли з південно-східного напрямку. За попередньою інформацією, це ракети були Х-101, Х-555. Ми бачимо, що дійсно потужний ворог сьогодні завдав удар, є збиття по регіону, і, на жаль, є постраждалі. Мішенню росіян була вся Україна, бо дуже давно на моніторах не було видно стільки червоного. Дуже давно не було видно, коли все фактично було в повітряних цілях ворога у всіх областях, фактично в усіх напрямках. Окупанти спочатку проводили розвідку боєм завдяки запуску дронів камікадзе типу «Шахет», а потім запустили ракети різних типів. Традиційно вони кружляли, обходячи традиційні місця, де їх можуть збити. Вони таким чином заходили на ціль, могли просто облетіти по колу області, а потім зайти з іншого боку. Роман Костенко долучається зараз до нашого ефіру. Друзі, народний депутат України, секретар Комітету Верховної Ради України з питань національної безпеки, оборони та розвідки, полковник СБУ. Пане Романе, вітаю вас, слава Україні. Доброго дня, студія, героям слава. Дива не сталося, горе сталося, але очікувано від терористів, сусідів. Що ми маємо розуміти про особливості цієї масованої, комбінованої і ракетної, і шахедної атаки? Пане Романе, поясніть нам, будь ласка. Ми маємо розуміти, що ворог не відійшов від своєї терористичної тактики, і ми бачимо, що ворог накоплював до цього ракети. Вже давно у нас не було таких масованих атак. Уже там багато було заяв про те, що, можливо, ворог змінив тактику і зрозумів, що не є ефективним те, що вони завдавали удари там минулому році по нашій енергетичній інфраструктурі. І багато хто сподівався, що ворог зробив висновки і буде свої тримати ракети для того, щоб взагалі на міжнародному рівні не просідати. Але ми бачимо, що ворогу не скільки важливо завдати нам, залишити нас без світла, скільки важливо, щоб влучати в нашу цивільну інфраструктуру, важливо, щоб ці ракети летіли, і важливо, щоб наші люди чули вибухи і боялися. Він на це в першу чергу спрямовує, тому що дійсно він не зміг зламати саме нашу енергетичну інфраструктуру. Але продовжуючи це, ми розуміємо, що це просто теракти, це просто країна-терорист, яка намагається тримати в страху нашу країну.